Всім доброго та веселого ранку вдома. Чого це тебе на веселище потягнуло? Зараз буде гумористичний сюжет якийсь? Ні. Зустріч із нашою домашньою психологіною Наталією Підлісною. Сьогодні поспілкуємось про важливість гумору під час постійного стресу. На мою думку, тільки це нас і рятує. Здатність сміятися і створювати меми. Доброго ранку. Пані Наталі, доброго ранку. Добрий ранок. Слухайте, на сьогодні дуже хотілося б розібратися, чи можна зараз взагалі говорити про гумор, і чи нормально це сміятися під час війни? Давайте розберімося. Гумор – це ж, знаєте, інструмент просто. Це такий потужний інструмент захисту для нашої психіки. Uh-huh. От, зокрема, наприклад, воєнні часи, її ж треба захищати. І це доведено багаточисленими дослідженнями, історичними подіями, свідченнями та взагалі досвідом. І нам, знаєте, нам же треба вижити. І є такий відомий рецепт, ви його знаєте, американський письменник Марк Твен. Він стверджував, світ вцілів, бо сміявся. Правда, гумор – це дуже потужний інструмент боротьби зі стресом. Він такий щит для психіки, він захищає від знищення. Бо є такий сталий механізм, що не можна одночасно боятися і сміятися. Угу. Тобто хороший сміх несумісний з тривогою та страхом. І гумор – це ж опір. А ми повинні навчитися опиратися не тільки війську, військовим, зброї. Ми повинні навчитися опиратися пропаганді, наприклад. Інформації. І ще. Так, інформації, так. А ще, знаєте, от під час гумору люди ж зближуються, гуртуються і якби відштовхують, віддаляють від себе ворогів, над якими жартують, над якими там сміються. У мене запитання. Напевно, ви, як і ми, багато часу проводите у соцмережах, і дуже багато зараз там такого чорного гумору. Чому такий сплеск його зараз? Та, є таке, є. Чорний гумор – це ж гумор з домішкою просто цинізму, а його сатири такої можна навіть. Просто, так. Так. І це просто глузування над смертю, над насильством. І це ж велика задача всіх народів, які воюють, глузувати над смертю. І треба знати, що є таке дослідження, що чорний гумор люблять люди, чорний гумор не люблять люди з низьким IQ, з середньою освітою, з низькими балами і з схильністю до агресії. Це статистика, тобто, так? Це дослідження проводили, це, так? Це дослідження. Це дослідження. Я не люблю чорний гумор. Чесно вам скажу, я взагалі не люблю чорний гумор, да. Я вже зрозуміла, в мене низький IQ, що там в мене ще? Схильність до агресії. Є таке діло. Схильність. Є таке діло, так. Дивіться, коли весь Твіттер чи Фейсбук починають постити анекдоти, типу там ми їх хрестили, то ми їх і відспіваємо, так? То це не наша кровожерливість. Це говорить про нас і про націю, яка в мирні часи має низьку агресію і яка добре освічена. Ну і ще цей гумор – це просто ознака війни і скрути, бо ви ж пам'ятаєте, що в мирні часи наші жарти були трохи іншими. Звичайно. Я так розумію, що це типу якийсь самозахист такий психологічний, да? Коли ти смієшся. Так. Я зрозумію. Ні, смієшся – це навпаки, мені здається, тобі легше стає, ти сам признаєш, я про чорний гумор. Можливо. Слухайте, а ще розповідають дуже багато про напругу. Як стосовно з психологічного погляду, ви скажете? Ми ж усі відчуваємо, що гумор якраз знімає напругу. Як це відбувається у нас в голові? Є така наука, гелетологія. Це наука про сміх. Вона ще в 70-ті роки минулого століття зародилася. І от згідно з гелетологією, в голові в нас
І в тілі знімається напруження за допомогою, ну, гумору. Є американський психолог Уільям Фрай, і він розглядав сміх як просто особливий спосіб дихати, де вдих дуже такий потужний і довгий, а видих дуже короткий і такий інтенсивний, що легені здатні просто виштовхати все повітря і звільнитися. Процес сміху, тобто, очищає верхні дихальні шляхи, покращує циркуляцію крові в організмі. Тоді знімається напруження у м'язів, і таким чином знімається напруга. Mm-hmm. А ще при цьому в самій голові відбувається теж буревій цілий, ну, такий біохімічний, бо дуже росте кількість ендорфінів, які пригнічують біль і дають нам задоволення, а ще зменшується кортизол і адреналін. І от таким чином теж знімається напруга. Ну і ще я читала колись, що 10 хвилин сміху знижують артеріальний тиск на 10-20 міліметрів ртутного стовпчика. Це дуже багато. Я не знаю, може, правда, це щось є в дослідженні таке. Але, ну, просто я десь читала це в популярній літературі. От так знімається напруження. Тобто сміх – це просто лікувальний засіб, який нам дала природа, і він не має побічної дії. Прекрасно. І це, знаєте, засіб для зняття напруги. Слухайте, ну не дарма ж кажуть, сміх продовжує життя. Так і є. Треба, незважаючи ні на що, сміятися. Дякуємо вам, пані Наталю. Дякуємо нашій, як завжди, домашній експерті Наталії Підлісній. І сподіваємося, що кожен із нас сьогодні знайде, з чого посміятися. А тепер телешоу «Ранок вдома» продовжимо музикою.